Скульптура, графіка, колаж і живопис півсотні робіт київського художника Олександра Ляпіна представлені у арт-центрі «Масло». Теми художник каже бере зі своїх снів. Це сни. Більшою частиною я їх запам'ятовую спеціально. Замальовую, тільки прокинувся, ще враження свіже, я швиденько намалював, швиденько записав, а потім там через тиждень читаю, я вже забув все, а воно якось нові враження від того запису, і я малюю. Я надію, якісь картини майбутнього, минулого, більше майбутнього. За словами Олександра Ляпіна, він самоучка і живопису ніде не навчався. Для роботи вигадав власний розпис Петропавлівський. Його він використовує також при розписі дерев'яних скульптур. Всі мої скульптури мають назву, це нестійкі об'єкти. Вони вкливаються так. І вони магічні. От дерев'яні, а дерево, воно таке, має ємкість. І туди можна запхати багато якихось енергій, і воно активно їх приймає. Це якщо погана енергія, ну, поганий настрій, все таке, то треба підійти до цієї скульптури, торкнутись пальцем, і вся ця піде до скульптури, а скульптура її нівелює. Про роботи митця відвідувачка виставки Діана Панасова каже, деякі роботи, які вона побачила на виставці, їй снилися. Вони дуже сучасні, вони великою мірою торкаються до тем, які відбуваються по всьому світу і навіть до політичних конфліктів, ситуацій в Україні. Дещо виглядає дитячим, але якщо ми осмислимо, то побачимо насправді, що це така іронія до навколишньої дійсності. Навіть в деякій мірі надто добра іронія, щоб бути правдою. Робота «Пес, який п'є шампанське у Дніпрі». Ну, це просто прекрасно. Не можна нічого іншого собі представити. Кольорова гама передає настрій. А Микола Паш вважає, що автор відобразив у своїх роботах страхи дитинства. Всі ці соціальні проблеми, які навколо нас, вони всі, мені здається, більше в нас в голові, ніж в суспільстві, в більшості. І художник показує кольором своїм і своїм баченням те, що все, що навколо нас відбувається, можна на це закрити очі, і ти живеш своїм життям. Ти сам будуєш своє життя, і якщо в тебе позитивне бачення цього світу, то все в тебе вдасться. Відвідати дуже кольорові картини Олександра Ляпіна у арт-центрі «Масло» можна до 1 лютого. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.